Що б ти приготував Путіну? Ну, я би поїхав би в Китай. Дістав би оттуда летучу миш, яка заразила всіх ковідом. Я б її просто гарненько би зробив би фарш і зробив би йому таку котлету із цього фарша, щоб він з'їв котлетку, як вдома, і помер. Котлету по-київськи? Ні, котлет по-київськи? Ні, він би не буде їсти котлет по-київськи. Треба щось таке домашнє, щоб він так сів з відчуттям дому, так їв. Або, можливо, я б йому борщ би зварив. Я б йому зварив, до речі, борщ. Взяв би трішки крові москалів, зараз її багато, додав би замість буряку кров москалів, додав би котлети із летучої миші, яка заражена ковідом, і це все гарненько так подав би, щоб наче виглядало як ресторанна страва. Щоб він поїв і відчув цей смак крові, смак війни, а потім з'їв ковідну штуку і помер.